Слава Україні! Ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Лідери Європейського Союзу досягли у четвер домовленості щодо надання Україні макрофінансової допомоги у розмірі 50 мільярдів євро. Президент Європейської ради Шарль Мішель підтвердив цю інформацію і відзначив, що рішення було прийнято всіма 27 країнами-членами ЄС. Це забезпечує стабільне, довгострокове. «Передбачуване фінансування для України. ЄС бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України. Ми знаємо, що стоїть на кону, підкреслив Мішель. Президент України Володимир Зеленський також висловив подяку Мішелю та лідерам ЄС за цю допомогу. Дуже важливо, що рішення було ухвалене всіма 27 лідерами. Це вкотре доводить потужну єдність Євросоюзу. Продовження фінансової підтримки ЄС для України зміцнить нашу довгострокову економічну та фінансову стабільність, що не менш важливо ніж військова допомога та санкційний тиск на Росію. Написав він.